Олександрійські каратисти відкривають для себе нові турніри та здобувають нагороди. У місті Кременчук відбувся відкритий кубок спортивного клубу «Кадзоку» із карате. Клуб «Спарта-17» відправив до сусіднього Кременчука свою невелику команду каратистів і повернувся вже традиційно із медалями. В то время, як ми поїхали на чемпіонат Європи, Павліченко Денис повез ребят на соревнования в город Кременчук. Нас было там, наших ребят было немного, 14 человек. Ну, 10 человек вернулись с призами, 4 или 5 первых мест. Вот, тоже уровень хороший показали. Кременчук зацікавив олександрійських спартанців тим, що вперше організовував подібний чемпіонат. У кубку взяли участь каратисти із 5 міст України – Києва, Полтави, Кременчука, Павлиша та Олександрії. Позмагалися спортсмени віком від 6 до 13 років у різних вагових категоріях. Наше місто представляли два спортивні клуби – «Спарта-17» та «Ояма». Олександрійським хлопцям та дівчатам підкорилося 15 номінацій. Причому в одній із категорій олександрійці посіли усі 3 призових місця. Трохи пізніше спортивний клуб «Спарта-17» провів вже вдома свій клубний чемпіонат із ката. Гостей не запрошували. Змагалися лише спартанці. 65 спортсменів поборолися за право поїхати на всеукраїнські змагання. Показали, посмотрели. Ребята командних ката, в командних виступили в дисципліні і в лічному зачеті виступили. Було цікаво в командному, так як поділилися там случайним образом. Вот ребята собрались, некоторые даже при подготовке к командным выступлениям показали более продуктивную работу, более качественное исполнение ката, нежели индивидуально делали. Ката – це частина мистецтва карате, причому один із важливих його розділів. У ката спортсмени шліфують основні принципи карате – концентрацію та дисципліну. Ката доповнює розділ куміте і неодмінно відпрацьовується на тренуваннях у клубі «Спарта-17». Практика показує, що ті клуби, які практикують ката, вони також добре виступають і в куміте. Это больше Львовской области, они постоянно и каты, и комета работают. Ну, мы держим равнение на них, как бы, вот, и пытаемся также практиковать ката. Они помогают дисциплинировать ребят, это внутренняя работа. Плюс ката могут заниматься те, которым по состоянию здоровья не могут выступать в комете. Вот. И ну, для меня как ката – это как более правильный каратист. Клубний чемпіонат допоміг виявити представників для участі у чемпіонаті України з карате у розділі ката та став гарним тренуванням для спортсменів у бойовому мистецтві.